Стати на квартирний облік чи отримати службове житло? Такі питання розглядали на комісії житлових питань при виконкомі Миколаївської міської ради. Кому пішли на зустріч, а кому відмовили члени громадської комісії, знають кореспонденти МСН. Питання про виділення службового житла для начальника технічного відділу дільниці Корабельного району розглянули на комісії з житлових питань. Жінка має статус внутрішньопереміщеної особи з Донецька і працює на підприємстві 2 роки. За цей час зарекомендувала себе як відповідальний працівник. Чому ми просимо, щоб їй там дали жилье іменно в Корабельному районі? Вона працює там 2 роки, вопросів нету. Коли став вопрос по тому, щоб проводить собрание, выходила в любое время, по тепловикам они нам помогали, мы им старались со всеми вместе, чтобы это сдвинуть с места. За підсумками обговорення і голосування члени комісії підтримали виділення кімнати в гуртожитку одноголосно. Ще одним питанням про виділення з комунальної власності міста службового житла було надання квартири за адресою 6 Слобідська, 45. На неї претендували одночасно 2 судді – Заводського та Інгульського районних судів Миколаєва. Суддю Заводського району підтримав член комісії депутат Карцев, який наголосив на статусі жінки – мати-одиначка. Переселення з Луганської області – мать-одиночка. В связи з тим, що ми на протяжении 7 років Заводському суду нічого і ніколи не виділяли, грубо говоря, ніякого місця, ні квартири. Прошу підтримати Заводський районний суд і в лице судді Карташової. Члени комісії прислухались до свого колеги та підтримали рішення про надання житла площею 14 квадратних метрів судді Карташовій. Постановка на квартирний облік також розглядалась членами комісії з житлових питань. Більшість претендентів мали пільги учасників бойових дій в АТО. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.